влаштували такий флешмоб у Росії, вирішили перевірити їхню повітряну тривогу по всіх, по суті, куточках їхньої необ'ятної гівно Росії. І оце саме так у них звучало скрізь. Ось бачите, Краснодар, чуєте? Оце вони слухали сьогодні. Наступне можна місто. Так, бачите? Та що це в нас? Це в нас Сочі. Сочі. Як казала моя мама, в Сачах. Волгоградська область. Ну так воно і є. Ну так воно і є, воно відмінюється в Сочах, все правильно, в українській мові це властиво. Сочі це теж Краснодарський край, якщо я не помиляюся. Да. Теж Обнінськ є таке в них теж там. Санкт-Петербург. Обнінськ. Обнінськ. А, Господи. Боже. Це не Обнінськ, Обнінськ. Тула. Мені так оце подобається, як Ірина помиляється в цих наголосах. Обнінськ. Смішно помиляється, потім сама ржу, якщо чесно, після етеру. Так що, да, ви чули. Дуже гарно. Так от, це поки що був такий, типу, такий коротенький спойлерок, тому що ви самі чули, вчора ми вам розповідали про те, що вже можемо ми бити по будь-якій точці Росії, тому вони скрізь і перевіряли свою повітряну цю тривогу. Ну, не знаю, напевно, знають, що воно таки знадобиться. І гарні новини сьогодні прям такі, що ще раз тішать душу. Ми зараз виготовляємо таку кількість зброї, як у 2020 році здавалося б неможливою, сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Отже, за перші 8 місяців 2024 року виробництво зброї зросло ще вдвічі порівняно з 2023 роком. Україна будує арсенал для майбутньої безпеки всієї Європи та світу. Це його заява, яку він пролунав, просто сам сказав. На закупівлю озброєння та техніки у 2025 році закладено на 65% більше грошей. Це плюс майже 7 мільярдів гривень. Чогось, доларів, гривень, як це так, ну ладно. За першу половину 2024 року ми виробили у 25 разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за весь 22 рік. І також за місяць ми виготовляємо 15-20 САУ Богдана, а за рік можемо виробляти 4 мільйони БПЛА. Ух ти, так? Файно. Паралельно цьому Пісков нещодавно заявив, що Росія ядерною зброєю на атаки українських безпілотників відповідати не буде. Ну і не треба. Звісно, що не буде. Паралельно з цим дуже сильно порадувала американська компанія AeroVironment. Вона локалізує виробництво Switchblade 600-х. Про це заявив віце-президент компанії Бред Хаш. Ви бачите на своїх екранах, це не далекобійний дрон, це американський дрон піхотного рівня, 600, тому що 600 метрів, дуже класна штука, вона свого часу дуже масово зупиняла росіян у 23-му році. Класна річ, мобільний комплекс ураження українського піхотинця, тепер вже там така труба, в ній дрон, він натискає кнопочку, у нього на цій спеціальній пусковій трубці є пульт, який цим дрончиком керує. Але як довго мене це мучило, я хотів... Там насправді є кілька модифікацій Switchblade, там ти спрощуєш. 300-ка є. Є 300-ка, є 600-ка. Я кажу, там кілька модифікацій. Так. Ні, я вірю, що ти знаєш. У мене до Джозефа Байдена, якщо є, там покажіть йому. Оскільки росіяни заявили, що вони на безпілотники ядерної зброї відповідати не будуть. У вас є Reaper Q9. Прекрасний апарат, це далекобійний дрон, який виконує функції літака, 1900 кілометрів, прекрасна штука, 360 більше, ніж виготовлено на 2021 рік. Вони самі заявили, дайте нам Q9. Все, дронами можна бити, не буде ніякої ядерної війни, я не розумію, чому це, господи. Ну, просто, що це все, як мені видається, треба пояснити тому світу, це наше завдання українців, нашої дипломатії, наших політиків, що перемога України дасть можливість точно не початися ніякій Третій світовій війні. Це очевидно. Вона вже підтримка. Триває, Іра. Третя світова вже триває. Ну, я маю на увазі, відкриваю частину своєї відповіді. Ти ж сказав, що вона почалася, тобто вона, ну, Друга світова не скінчилась. Ну так. Ну, ми вчора про те, що Сибіга сказав, що Україна не піде на жодні територіальні компроміси, ми це вчора ще згадали, бо Financial Times написав страшну статтю «Україні срака, дошка, патика, матика», і от українці тепер зговірливі. Нас постійно підштовхують до переговорів, ніби сідайте вже, домовляйтеся. Я розумію, я ж тобі читав свіжий допис, слухай, 14-го року. 10-річної давнини читав свій допис на Фейсбуці, що ми для світу, ну, collateral damage, ну, тобто ми їм не треба. Ми для них головний біль, небажана вагітність. Я це тобі читав на поточному тижні, чи на минулому, я вже забув. І в чому прикол? Ну, що змінилося? Вони й далі, для них це тяжкий процес прийняття, ну, тобто прийняття елементарно. Вони, як і будь-яка людина, знаєш, ой, в мене зуб болить, вирвіть його. Це в мене тут у Верховині був Василь, який мобілізувався, такий впертий стоматолог, який каже, ми нічого не будемо виривати, ми будемо його промивати. Він місяць мудохався з цим зубом, щоб його не виривати. Промивав. Так і тут. Тобто, знаєш, є людина, яка піде і вирве собі зуб, ну в новий же не виросте, ми ж не акула. От. Так що світу доведеться зрозуміти, що це тяжка праця, і там треба консолідуватися, і це тяжкий процес теж. Тут нічого такого особливого немає. Так, давайте діпфейки, матюки, план перемоги Зеленського, знову, я так розумію, база цих юз. Після того я скажу про Третю світову, коли ж вона почалася. Бажаю здоров'я, шановні українці та українки. Сьогодні я хочу поговорити з вами про план перемоги. Але перед тим, як озвучити його, я хочу коротко пригадати два епізоди, які відбулися у цій війні. Ви пам'ятаєте, як на початку війни русняві-освободітелі демонізували наших хлопців з Азову? Як вони казали, що знищити Азов було хіба не їх головною метою. Але коли ми затримали уйобка Медведчука, то Путін, як обісрана собака, мовчки віддав нам Редіса та решту азовців. Бо коли на них тиснеш, вони йдуть на будь-які поступки. Ви пам'ятаєте, як ці йобані терористи не давали ходити нашим судам, і нам довелося тоді навіть підписувати цю йобань під назвою «Зернова угода». Але далі ми роз'їбали їх флот так, що їм довелося з'їбатися та забути взагалі, що з ними хтось про щось домовляється. Ми возимо то зерно. Лише тому, що показали їм силу. Я все це згадав як пролог до того, що наш план перемоги полягає в тому, щоб дати максимально потужної пизди рашистам. Бо тільки це вони розуміють. І я буду всіма правдами та неправдами добиватися від Заходу, щоб вони надали нам необхідний інструментарій, та ми показали фашистам, що таке демократія. Слава Україні! Героям слава! Я тепер зрозумів, я тепер зрозумів, чому Володимир Олександрович не показує свій план миру. Тому що там матюки. Володимир Олександрович, ну господи, коли це скінчиться? Олександр Анатолійович. Ні, ну я просто не від того. Володимир, ну це якась... Це москалі. Володимир Владимирович Путін. Що вже смішно. Розумієш, по-іншому не звучить. Володимир Олександрович, це ж взялося з зневаги, розумієш? Коли був стадіон, так стадіон. І тоді Зеленський змусив до нього Порошенка звернутися Володимир Олександрович. Це 19-й рік. Я знаю. Що, думай, те і це. Це правильні технології, тому що не можна до опонента, так знаєш, витирати ноги. Яким би він не був тобі неприйнятним або неприємним. Я ні за того не голосував, можу це підкреслювати скільки завгодно. Ви там чуптеся далі в чатах, я не знаю, що завгодно робіть.